Підриваються на російських мінах тварини, що мешкають поряд із атомною електростанцією. 2,5 кілометри навколо АЕС – це санітарно-захисна зона. Загибель тварин поки не несе загрози екосистемі, а те, що відбувається мор риби, небезпечно. Про це Суспільному розповів експерт з екологічної безпеки Максим Сорока. Те, що ми втрачаємо тварин, які підриваються на мінах, які, а вже ж там не має бути, це дуже сумний факт, і такі факти є на різних територіях України, в першу чергу в заповідниках на півночі і півдні України. Закиди щодо загрози для популяції саме від цих мін, вони перебільшені. Вибухи та обстріли акваторії Каховського водосховища призвели до руйнування сталої водної екологічної системи, каже екоексперт. Загинула величезна кількість іхтіофауни, риби, земноводних, які сприймали це водосховище як своє оселище. І ось це дійсно загроза для екобезпеки, і ніхто не знає, що там взагалі відбувається з об'єктивних причин, бо ані екологи, ані дослідники не мають доступу, бо це є небезпечно. А місія МАГАТЕ, яка відбулася на Запорізькій атомній станції, і представники, які там зараз перебувають, а вже ж вони фокусуються на інших пріоритетних задачах безпеки, а не на екологічній безпеці оточуючих територій.